Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами середи, 4 квітня. В студії Юлія Вітряк. Вечір вівторка був тривожний. Більше 3 годин майже по всіх регіонах України лунала сирена. Окупанти завдавали масовані ракетні удари у 8 областях. Як стало відомо сьогодні, ворог випустив 18 ракет, які влучили по об'єктах інфраструктури. Здебільшого цілили по залізниці Дніпропетровської, Кіровоградської, Львівської, Вінницької, Київської та Закарпатської областей. Протиповітряною обороною повітряних сил та сухопутних військ збито щонайменше 8 крилатих ракет. Також є відомості про ураження 7 безпілотників. На брифінгу у Дніпропетровській ОДА прокоментували ракетні обстріли на території нашого регіону. Вчора ввечері ворожі ракетні удари зруйнували залізничну інфраструктуру у Кам'янському районі. Також зруйнована тягова підстанція та електромережі залізниці. Внаслідок атаки постраждав працівник станції. Він отримав контузію та поранення. Ще одна ракета впала на відкритій території неподалік від радянського літака. Це був пам'ятник. Мабуть, ворог думав, що демілітаризує там стратегічний аеропорт. На місці утворилась воронка близько в діаметрі 15 метрів та глибиною в 5 метрів. Внаслідок цієї події жодна людина не постраждала. Війна забрала життя ще одного криворізького воїна. 1 травня неподалік Береслава загинув за Україну 28-річний старший солдат Вадим Гришин. Сьогодні криворіжці провели бійця в останню путь. Він знав, що значить захищати батьківщину. Свого часу відслужив у лавах Збройних сил. Із перших днів повномасштабної війни без роздумів пішов на фронт. Вдома залишилися рідні та улюблена робота. До останнього подиху Вадим Гришин боронив Україну. Життя бійця обірвалося 1 травня біля села Тополине на Херсонщині. Сьогодні він повернувся до рідного міста. Востаннє. Попрощатися з товаришем прийшли колеги з шахти «Родіна». В місті працювали з Вадимом Гришиним, молодий, трудолюбивий, все завжди працювали, все добре. Повністю весь участок. У нас 2 бригади і 2-га бригада теж на участку, теж всі тут. Біля будинку Вадима і однокласники. Згадують тільки найкраще про друга. Ми знаємо його, виходить, більше 20 років. Володь завжди трудолюбивим. Доброжелательным, очень дружелюбным человеком. Поддерживали с ним связь и после школы. Только 1,5 года назад был у него на свадьбе. А сегодня уже на похоронах. Скорбим. Очень жалко его молодую семью, его близких. Благодаря таким добрым и отважным людям мы можем в своем городе Кировом Роге жить сейчас спокойно. Благодарю его и скорблю. Поховали криворізького воїна на центральному кладовищі. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. Розповсюджена у соцмережах інформація про нестачу захисної амуніції у військових частинах не відповідає дійсності. Про таке заявляє командування ВЧ-4044. У соцмережі поширюється інформація про нібито гостру нестачу того чи іншого обмундирування у певних військових частинах. Зокрема, від імені Олега Мазепи про недостатню кількість бронежилетів у частині 4044. Керівництво військового підрозділу зазначило, в ході перевірки з'ясувалося, що такого військовослужбовця у дислокованих у Кривому Розі частинах немає і ніколи не було. Військові закликають критично ставитися до інформації у соцмережах та не довіряти фейкам. За офіційною інформацією, допомога військовим частинам Криворізького гарнізону, що захищає наше місто, на всіх лініях оборони надається військовою адміністрацією Кривого Рогу з перших днів війни. Хоча, згідно із законом, це не є функцією військових адміністрацій у Кривому Розі, військові підрозділи отримують допомогу як бронежилетами, касками, формою, так і спецзасобами, приладами нічного бачення, біноклями, квадрокоптерами, бутматеріалами, автотранспортом та іншим. Доброго дня, Кривий Ріг. Я є представником військової частини А-4044.
Хочу виразити вдячність військово-цивільній адміністрації міста Кривий Ріг за ту допомогу, яку вона нам надає. А також хочу поблагодарити Вілкула Олександра Юрійовича за ту допомогу, яку він нам надає, і сприяє в наданні цій допомозі. Велике дякую від себе особисто та від своїх побратимів. Заступник начальника військової адміністрації Вікторія Третяк днями інформувала про забезпечення частин Криворізького гарнізону бронежилетами. Криворізький гарнізон на 100% забезпечений бронежилетами. Під керівництвом начальника військової адміністрації Олександра Вілкула була організована вся робота з першого дня повномасштабної війни по закупівлі і виготовленню бронежилетів. За ці два місяці ми змогли повністю забезпечити весь Криворізький гарнізон. В першу чергу це там, де йдуть бойові дії. Херсонська область, південний напрямок. Звісно, вже забезпечені всі бійці на другій, на третій і так далі лініях. Також ті військові частини, які воюють і на сході нашої держави, і інші напрямки, теж, коли звертались за допомогою, отримували її від військової адміністрації. Це набагато більше, ніж 10 тисяч безпосередньо бронежилетів. І Збройні сили України, і Національна гвардія, і територіальна оборона міста, яка входить в Збройні сили України, і правоохоронні органи та інші підрозділи, які знаходяться на Криворізькому гарнізоні сьогодні воєнний час, забезпечені від військової адміністрації бронежилетами. Президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами захисників Збройних сил України. Серед нагороджених і наш земляк – капітан Олег Ляденко. Він удостоєний ордена Богдана Хмельницького 2-го ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Зараз у Кривому Розі більше 50 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Потреба у пунктах допомоги таким людям зростає. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів робочу нараду в одному з нещодавно відкритих пунктів прийому переселенців. Харківська, Донецька, Луганська, Херсонська, Миколаївська області. Потік біженців з цих регіонів до нашого міста нині складає до 1500 осіб на добу. Аби люди вже з перших хвилин перебування в Кривому Розі відчули себе у безпеці та комфорті, у місті працюють спеціальні пункти прийому переселенців. Ще один відкрито на житломасиві Південного ГЗК з Інгулецького напрямку. Переважна більшість його перших відвідувачів – мешканці, які тікали з окупованих населених пунктів Херсонщини. Любов Петрівна приїхала з Осокорівки та зупинилася у сестри. Центр відвідує вже вдруге. Спочатку зареєструвалася як ВПО, нині прийшла у пенсійних справах. Сьогодні мене визвали, так як по пенсіонному, я дочина пенсію отримати, бо я за апрель не отримала і ось маю, буду отримати. Це за два місяці. Розширення карти пунктів прийому переселенців – завдання військової адміністрації Кривого Рогу. До прозорого офісу люди можуть приїхати навіть вночі і отримають допомогу. В Кривий Рог увеличився поток переселенців, особливо в Херсонській області. Тому ми відкрили в Інгулецькому районі теж центр прийому наших переселенців, де вони отримують і гуманітарну допомогу, і медицинську, психологічну, всі види допомоги для того, щоб вони могли і далі продовжувати їхати, хто хоче, або переночували тут. Навіть можуть вони определитися, де будуть у нас знаходитися, отримати все необхідне в місті. У разі потреби пункт направляє людей у визначені заклади. Там можна переночувати і отримати гарячу їжу. Якщо людина прийняла рішення залишитися в нашому місті, у нас є адреса управління соцзащити, які знаходяться в інших районах. Ми одразу ж проконсультуємо, дадимо інформацію про те, куди звернутися, по якому адресу, по якому телефону позвонити, дзвонитися. І вирішити всі питання по оформленню статусу переселенця.
Менше як за 10 днів у новому пункті прийняли більше 500 мешканців Херсонської області. Більше половини з них вже стали на облік в установах соцзахисту міста. Частині людей допомогли із розселенням, але більшість проїхали транзитом через Кривий Ріг. На сьогодні у нашому місті перебуває більше 50 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день. Евакуйовані з гарячих точок України родини з дітьми можуть подавати заявки на продовження навчання у криворізьких школах. Уроки, як і для всіх школярів, проходять дистанційно. Як прийняли нових учнів у 65-й школі, бачила Ірина Павленко. Юлія з дітьми встигла своєчасно евакуюватися з Маріуполя. Жінка з родиною облаштувалися в гуртожитку. Діти записані до найближчої школи. Старша цього року – випускниця. Ноутбуки ми взяли, тому дітям є з чим працювати, і в школі відразу нас записали. Ми наступного ж дня вже не почали заняття, програма була більш-менш схожа з маріупольськими школами, тому жодних проблем діти не відчули. Єдине, в чому проблема, у нас в гуртожитку одна кімната і нас там 5. Дітям важко займатися, вже навушники їм купили, бо там 11-й, там 2-й клас. Мультипредметний тест для майбутньої абітурієнтки буде випробуванням. Замість обов'язкової нині історії готувалась до складання біології. Нині опанувати предмет допомагають криворізькі педагоги. Тим часом керівництво школи вже замовило випускникам-переселенцям документи про здобуття освіти. Через всі канали, які є канали онлайн-реєстрації, ми надаємо повний доступ для того, щоб вони могли повноцінно зареєструватися і пройти потім мультитест. Червона калина похилилася. З таких патріотичних наспівів своєї маленької команди розпочинає урок у першому класі Світлана Снісаренко. У класі двоє першачків-переселенців із Херсонщини. Кому потрібно було, то підходили до нас і ми видавали підручники, щоб було зручно займатися з усіма разом. І зараз онлайн електронні версії підручників, зошитів є, все це я понадсилала. Якщо діти прибули або прибудуть до нас, які не матимуть технічних можливостей приєднання, ми на сьогодні маємо таку можливість надати їм тимчасово гаджети і ноутбуки, якими вони могли б користуватися. Прогалини в знаннях дітей-переселенців надолужують індивідуалками. Нових учнів зараховують за спрощеною процедурою. Достатньо лише документів батьків, які засвідчують особу, чи документи осіб, які заміняють їх. За цей час до школи прибуло 17 дітей з територій, які окуповані ворогом. Це діти з Донеччини, з Луганщини, з Маріуполя, з Херсонської області, Береславський район, Високопілля. Всі вони зараховані до класів. Вони всі мають доступ до навчання онлайн. До того ж, зі школярами-переселенцями працюють психологи. Історії деяких родин вражають. Одна з них з сімома дітьми долала кілометри з окупації до Кривого Рогу. Майже 20 кілометрів вони добиралися до нашого міста пішки. І через брід у річку, і на яких саморобних човнах. Діти з боленими очима, але з надією на те, що вони потрапили туди, де їх будуть оберігати. Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день. Робота на новому місці. Переселенці, які змушені залишити домівки, сьогодні у пошуку роботи і доходу. Держава заохочує роботодавців працевлаштовувати переміщених осіб фінансово. Тему продовжить Надія Шевченко. З березня уряд розпочав програму працевлаштування переселенців. Для заохочення роботодавців укладати офіційні трудові відносини з внутрішньопереміщеними особами запроваджено державну фінансову підтримку у розмірі 6,5 тисяч гривень за кожного працевлаштованого переселенця. Підприємці Кривого Рогу поступово відкривають вакансії для співвітчизників з гарячих точок. Серед таких – одна з національних аптечних мереж. Беруть на роботу профільних фахівців, фармацевтів та провізорів з південних та східних регіонів. Це Донецька, Луганська, Херсонська, Харківська області. Працевлаштовують усіх на 100%, тому що потрібні людям робота. Це в таких містах, як Дніпро, 73 чоловіка було влаштовано, у місті Кривий Ріг 36, в Кропивницькому 32, в Кременчузі 26 робітників. Приймають до лав усіх, хто бажає робити,
На жаль, наші працівники теж від'їжджають на Західну Україну. Замість цих працівників ми працевлаштовуємо других працівників, які переселенці приїхали з інших областей. У Кривому Розі більше півсотні аптек цієї мережі. Загалом у місті понад 50 тисяч переселенців. За інформацією міськрайонного центру зайнятості, кількість вакансій останнім часом зменшилася у рази. Нині це трохи більше 150 робочих місць. Потрібні лікарі, медсестри, бухгалтери, економісти. А ще машиністи кранів, електромонтери, токарі та інші робітники. Центр зайнятості закликає роботодавців активніше надавати інформацію про наявність вакансій, аби криворізці та переселенці могли знайти роботу в нашому місті. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день. За три дні травня на Дніпропетровщині піротехніки знешкодили майже 100 вибухонебезпечних предметів. Здебільшого це були касетні боєприпаси до ракетних систем залпового вогню. Подробиці розповіли фахівці ДСНС. З початку війни піротехнічні підрозділи ДСНС обстежують територію Дніпропетровщини. Завдання – виявити вибухонебезпечні предмети. Вже знешкодили близько 1800 одиниць. З них це 1652 одиниці, касетні елементи до реактивної системи залпового вогню, торнадо-С, ураган та смерч. Найбільше вибухонебезпечні предмети виявлялися в таких районах – це Криворізький район, 1110 одиниць, та Синельківський район, 542 одиниці. Фахівці вкотре нагадують про необхідність обережного поводження з підозрілими предметами. Особливо небезпечні касетні снаряди. Вони можуть вибухнути через 40 і більше годин. На жаль, є випадки, люди, можливо, не розуміючи, яку небезпеку несе за собою ці касетні елементи, вони беруть їх до рук, переносять в інше місце, при цьому квадратний касетний елемент детонує і є трагічні випадки загибелі мирного населення. За нашою інформацією, зараз від касетних елементів загинуло 4 чоловіка. Найбільше, так я вже повторюся, це реактивні системи залпового вогню торнадо-С, ураган і смерч – це касетні елементи, які собою напоминають невелику циліндричну фігуру. Там вокальна довжина може 12-15 сантиметрів, діаметрі, можливо, 3-5 сантиметра. Вони дуже небезпечні, тому що насамперед від них у нас трапляються випадки загибелі мирного населення. Не брати їх до руки, не потрібно переносити, кидати, ударяти, намагатися якісь маніпуляції з ними виконувати. Не потрібно кидати в багаття чи в воду. Якщо ви знайшли підозрілий предмет, повідомте за номерами 101 чи 102. Дочекайте спеціалістів, які знешкодять снаряд. Надія Шевченко, цей день. В Україні діє майже два десятки видів державних допомог. Як повідомляє міський департамент соцполітики, усі виплати йдуть за графіком. Левова частка соціальної допомоги від держави передбачена жінкам та дітям у зв'язку з пологами і вагітністю при народженні дитини, на пакунок малюка, одиноким матерям, надання тимчасової допомоги дітям як альтернатива аліментам. Також пакет соціальних виплат від держави стосується виплат для малозабезпечених і багатодітних родин, людей з інвалідністю. З початку введення в Україні воєнного стану в місті продовжується виплата всіх видів державних допомог, які були призначені раніше. На сьогоднішній день призначається 18 різноманітних видів державних допомог. У нас ці допомоги отримує близько 32 тисяч криворіжців. І на що щомісяця витрачається понад 60 мільйонів гривень, перераховується. Всі допомоги виплачуються в повному обсязі, вчасно. І ще додатково до тих людей, які вже зараз у нас отримують допомогу, до міста переїхала велика кількість мешканців інших регіонів, тобто внутрішньопереміщені особи. Управління соцзахисту працюють майже цілодобово для того, щоб забезпечити надання їм статусу ВПО, тобто отримання довідок і можливість подати документи на отримання допомоги на проживання внутрішньопереміщеним особам. Найбільш поширені соціальні виплати від держави у місті стосуються надання допомоги при народженні дитини понад 12 тисяч криворіжців, майже 6 тисяч людей з інвалідністю з дитинства, виплати призначені і майже 2,5 тисячам дітей з багатодітних родин. Валерій Кожухар, Євген Джулай. Цей день.
31 березня в місті завершився опалювальний сезон. Комунальне підприємство «Криворіж Тепломережа» розпочало підготовку до нового. Щоправда, в непростих фінансових умовах. Заборгованість населення за спожиту теплову енергію сягає 800 мільйонів гривень. Абонентам пропонують реструктуризацію. На підприємстві повідомляють, нараховування за березень в умовах війни здійснено за середніми показниками. Обіцяють зробити перерахунок за фактично спожитим теплом. На підприємстві «Криворіж Тепломережа» з потеплінням розпочали підготовку до нового сезону. Тут, на вулиці Віталія Матусевича, міняють ділянку трубопроводу діаметром 500 міліметрів. В зимній період і після гідрологічних іспитань не витримали, не з'явилися повреждення трубопроводу. Аварійні участки вирізали, міняємо на нові труби. Подібні випробування підприємство проводить по всіх магістральних мережах. Зараз ведемо заміну. Підприємство веде ремонт двох котлов ПТВМ-100 на котельній ArcelorMittal. Веде ремонт котла ПТВМ-50 на котельній Северодва. Підготовка к отопительному сезону у нас в самому розгарі, тому що зима, несмотря на те, що літо тільки починається, не за горами. И лето закончится очень быстро, а зима все равно придет. Для того, чтобы наши жители не испытывали холоду, необходимо провести подготовку к новому отопительному сезону. Через війну підприємство втратило можливість закуповувати матеріали для ремонту з Маріуполя і Нікополя. Наразі проблемним є й питання із забезпеченням автомобілів та механізмів компанії пальним. Фінансове становище «Криворіж Тепломережі» нині непросте. На сьогодні борг населення складає майже 800 мільйонів гривень. Абонентам, які мають борг, але не в змозі сплатити одразу в повному обсязі, підприємство пропонує укласти договір про реструктуризацію. Всі фахівці підприємства працюють звичайно. Режимі. Контролери проводять інвентаризацію вузлів комерційного обліку, якими 100% забезпечені житлові будинки міста. Вони фіксують показники та перевіряють стан лічильників. Тож, замість нарахованих сум за середніми показниками, невдовзі в квитанціях споживачів мають з'явитися перерахунки за спожиту теплу енергію. Терміни залежать від подачі показників лічильників відповідальними особами. За березень місяць, так як не було спроможності у багатьох людей відчитатися, тому підприємство нарахувало, виконало нарахування за березень місяць по середнім показникам. Перерахунки будуть обов'язково, тому що згідно методики ми можемо виконувати їх впродовж 12 місяців з моменту закінчення опалювального сезону. Тому в квітні місяці більшій частині абонентів виконані перерахунки за березень і за лютий по фактичним показникам. Частині, другій частині абонентів буде виконана, обов'язково будуть виконані перерахунки з початком опалювального сезону. Все буде перевірено, будуть прийняті всі фактичні акти з показниками, і обов'язково все перераховано. Люди не повинні хвилюватися. Надія Шевченко, Роман Кравченко, «Цей день». «Криворіжгаз» модернізує критично важливу інфраструктуру в селах Криворізького району. Сучасне обладнання дозволить забезпечити безперебійну доставку газу споживачам. Днями «Криворіжгаз» встановив сучасні шафові газорозподільчі пункти у трьох селах Криворізького району. Сучасне обладнання замінило старе, яке відпрацювало понад 30 років. Вчасна модернізація забезпечить стабільний та безпечний розподіл природного газу. Нове обладнання RGC Production, встановлене в трьох селах Криворізького району, забезпечить безаварійну подачу газу понад 800 споживачам Криворізького району. Йдеться про доставку газу споживачам понад 160 квартир та більш як 600 будинків приватної забудови у трьох селах Криворізького району. Компанія «Криворіжгаз» продовжує модернізацію мереж і газового обладнання в населених пунктах. Надія Шевченко, Владислав Талалай, «Цей день». Сімдесята доба воєнного опору України і тисячі історій, що увійдуть у новітній літопис. На захисті батьківщини – мужні, сміливі та вмотивовані бійці, які воюють за свою землю, аби ті, хто на них чекає, жили під мирним небом. Сьогодні наші журналісти збирали історії війни на вулицях міста. На календарі 70-та доба воєнного опору. 24 лютого стало мірилом до та після. Українські оборонці пішли на фронт. Чи не в кожній родині є ті, на кого чекають з передової? У мене син офіцер,
Він командир танкової бригади, він воює з 14-го року. Як тільки Путін на Крим напав, зранку встав і пішов в військомат. І добровольцем пішов. Син ваш, так? Син, да. Друг дитинства. Вырос вместе за одной партой сидели. Ну, когда шел, ничего не говорил. Сейчас говорит, что он дух хороший. Победят по-любому. Рідний брат. Казав, прийде тільки з победою домой. Племянник воюет, друзья воюют. Самотужки пішли чи призвал? Самотужки, пішли самотужки. І в гражданську оборону всі пішли самотужки. Була б можливість, всі пішли, але нам поки сказали, нам ми не нужны поки там. Мой брат двоюродний, он сейчас в ЗСУ, получается, служит. Ну, я с ним списывался, говорит, тяжело, конечно, тяжело, но, дай Бог нам всем победить, конечно. Тетяна з чоловіком започаткували в родині військову династію, а донька-зв'язківець зараз на фронті боронить Україну. Батько військовий, офіцер, вже пенсіонер. Я також військова пенсіонерка. Супер. А з яким настроєм зараз дівчина воює? Що каже? Дуже тяжко. Рядом горе. Щодня більше на криворізьких вулицях і людей, яких війна змусила полишити свої домівки. Кривий Ріг зустрів гостинно. Допомагають волонтери. Місто гарне. Знаємо, що це наша родина нашого президента. Так. Очень красивые парки, ухоженные. На Гданцевке мы живем, в Центрально-Городском, там тоже очень красивый парк. Знаем, относительно недавно его сделали. Да, очень нравится. Мы там часто гуляем с малышом. Чисте місто, дуже приємні люди і люди, які допомагають людям. Вообще, добре все. Природа мені нравится туда, атмосфера. Люди хороші, можна сказати, взаємодійство. Україна у сьогоденні, у мріях, у книжках, кіно та смартфонах. Українським найближче до серця. Став більше приділяти уваги. Ну, може читати, дивитися більше відео на українській, а також намагаюся дивитися фільми українською озвучкою, якщо є вибір. Взагалі я дуже патріот своєї держави. Українська мова для мене – це державна, рідна мова, скажімо так, з 14-го року. Взагалі я Росію не сприймаю. Тому дивимося і новини на українській мові, і літературу читаємо теж на українській мові. Яку літературу читаєте українською? Історичну. Стало цікаво, наприклад, про гімн січових стрільців. Тільки українське. Другого навіть бачити не хочу. Ну, ще поважаю тих, хто добре і щиро, саме головне, допомагає Україні. Оце саме головне. І чекаю, чекаю перемоги. Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день. На цьому ми завершуємо випуск. Більше новин на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Бережіть себе і тих, кого любите.